І так, маємо сніжинку, надруковану на 3D принтері. Є канавки під провода, декілька отворів для вставки магнітів. Також є центральна кришечка. Ось так ось виглядає. Тут є пази, аби можна було прокласти провод. Так. А також у всіх вдома є ось така гірлянда. Яка мерехтить, різні режими. Ось моя ідея в тому, що щось таке можна прилаштувати на ці провода. Зараз я підсиплю і ви побачите. Ось так можна прикрасити цю гірлянду. Сюди можна зробити інший форми корпус, і він буде мерехтіти в темряві. Так, це без світла. А ось так сніжинка блимає в темряві. Також можна прикрасити ялинку і також гірлянду таким способом. Так виглядає зірка в темряві та блимає. Можна надрукувати як синім, жовтим, червоним, білим, різними кольорами, в залежності від потреби. А також таку сніжинку можна прикрасити з'ємними гірляндами, які можна на ось ці два або більше магнітів, які потрібно. Ось так. Примагнитили. Також так можна прикрасити холодильник, який буде блимати, як забажаєте. Так, маленька демонстрація мислі. Ось так зірочками можна прикрасити ваше авто. Навіть ось так.